Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про літнє дозвілля у Дніпрі. Чи працюють дитячі табори і майданчики? В гостях нашої студії – заступниця директора Центру штурм Дніпровської міськради, відмінниця освіти України Вікторія Таніч. Та заступниця директора Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради Тетяна Журова. Вітаю вас! Пані Тетяно, тож чи працюють літні табори та майданчики для дозвілля літнього відпочинку для дітей у Дніпрі? Взагалі зараз повномасштабна війна Росії проти України, і вона стала стресом для всіх українців. Тому на сьогодні зросла така роль, там де необхідна педагогічна підтримка впродовж всього року, як дітей, так і підлітків. Стосовно дозвілля, ну, взагалі це основна задача, яка полягає на заклади позашкільної освіти, і які підпорядковані Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання. Перш за все, ми, звичайно, задовольняємо потреби наших дітей, розвиваємо їх індивідуальність і залучаємо до роботи за основними напрямами позашкільної освіти. Літні табори, ну, відповідно до розпорядження начальника обласної військової адміністрації Дніпропетровської області, вони заборонені. Тому, звичайно, скажімо так, питання стосовно роботи літніх таборів зараз в місті Дніпрі взагалі не стоїть. Але для того, щоб все ж таки зробити стресоустойчивих наших малюків, ми їм запропонували оновлену форму гуртків і назвали, що це є у нас літні майданчики. Літні майданчики у нас працюють на 22 локаціях. Зараз відвідують понад 800 дітей. Також хочу сказати, що це ті діти, які вперше долучаються до наших закладів позашкільної освіти. І з 1 вересня вони для себе обирають до вподоби те різноманіття, яке їм пропонується, і потім далі вони вже будуть стартувати і отримувати освітні послуги від закладів позашкільної освіти. Також до цієї кількості у нас входять і діти, які інтегровані з окупованих територій, з територій там, де зараз ведеться бойові дії. Звичайно, програма дуже насичена, дуже цікава. Вона проходить першим. Ми стартували, хочу сказати, 5 червня і працюємо протягом 10 робочих днів. Тому сьогодні якраз у нас перший етап, коли ми завершуємо наш літній майданчик. І, звичайно, з понеділка ми також чекаємо наших дітей і підлітків, які бажають себе розвивати і здобувати ось таку ще позашкільну освіту. Можемо сказати стосовно, які чи є обмеження, чи немає обмежень. Ні, взагалі такого у нас немає. Ви можете до нас прийти будь-який заклад позашкільної освіти. Ну, по-перше, можете познайомитися на різних сторінках або в Фейсбуці, в соцмережі, або в Інстаграмі, як закладів позашкільної освіти. Так, можете і написати на сторінку Департаменту молодіжної політики, де ми вам запропонуємо за місцем проживання, за місцем мешкання, де зручніше вашій дитині відвідувати даний літній майданчик. Який саме, да? А які локації? Ви говорите, 22 локації. Це різні райони міста? Так, чи... да, вони знаходяться в різних адміністративних районах. Ну і, звичайно, перш за все, там, де у нас підготовлені найпростіші укриття для безпеки наших дітей. Тобто на сьогодні це є перша задача, перша основа і взагалі чого ми також дотримуємося. Тобто одразу під час повітряної тривоги діти
зупиняють ці завдання навчання, так, і прямують до укриття. Так, да, проводиться в укриття. Хочу сказати, що у нас при цьому не переривається цей процес. Дітям пропонуються в укриттях також різні квести, різні творчі роботи. Це перегляд навіть фільмів, мультфільмів, тобто кінотеатри в укритті також у нас працює. Клас. А які умови перебування на цих майданчиках? Є якісь графіки, терміни? Взагалі працюємо, це перша половина дня з 9 до 13 години, тобто не більше 4 годин. Вікова категорія також не обмеження, пропонуємо для дітей віком від 4 до 16 років. Угу. І цікаво, що ж тоді пропонують дітям цього літа, що саме, де саме, які умови їх дозвілля? Умови дозвілля різні. Ну, по-перше, більше всього у нас іде робота з виховної діяльності. Це національно-патріотичне виховання, це туристсько-краєзнавчий напрям, це художньо-естетичний напрям. Звичайно, пропонуються їм і хореографії, і вокали, і до фізкультурно-навіть спортивної роботи діти приєднуються, різні спортивні ігри. Ну, оскільки туристсько-краєзнавча робота, звичайно, зараз це можуть бути і екскурсії, ну, більше за все це у нас іде така віртуальна подорож. Тобто кожна дитинка може себе знайти в певній сфері і розвити свої навички за літо. Да, активність різноманітна, тому, звичайно, вони вибирають те, що їм іде до вподоби. Ну і хочу сказати, що також до літніх таких майданчиків, до співпраці ми залучаємо і фахівців служби надзвичайних ситуацій, ювенальна поліція, також у нас приходять і волонтери з громадських організацій, і благодійних фондів, є психологічні навіть хвилинки для дітей, для того, щоб вони змогли підняти свої стресоустойчивість, і також міжнародні організації. Також поруч із літніми майданчиками у нас працюють три точки спільно, які підтримують співпрацю з ЮНІСЕФ. Тому, будь ласка, приходимо, працюємо, відпочиваємо, ну і, звичайно, налаштовуємося на новий навчальний рік. Дякую. Пані Вікторія, вам слово. Чим ви заманюєте своїх діток, розважаєте їх влітку? Ну, по-перше, в цьому році ми відкрили вже 26-й літній сезон, тому всі, хто чув про наші оздоровчі табори минулих років, розуміють, що буде насичена програма. Нас не зупиняють жодні виклики, не карантин, не пандемія. Ми завжди знаходили і адаптували свою роботу на якісь нові формати. В цьому році у нас літні майданчики, як казала Тетяна Анатоліївна. Ми обрали для себе тему «Ми.UA» і повністю її розкриваємо. За ініціативи нашого директора, заслуженого працівника освіти України Ірини Анатоліївни та за підтримки нашого департаменту у нас відкрито 5 майданчиків в 4 районах міста. Які це райони? Це у нас Шевченківський район, це підрозділ «Штурм Тополя» і «Штурм Крокус», індустріальний «Штурм Калинова», соборний «Штурм Перемога» і «Штурм Парус» – Новокадацький район. У нас наповнення по кількості дітей відрізняється в залежності від вмісткості тимчасових укриттів, кількості педагогів, але наша головна мета – це створити яскраве дитинство за будь-яких умов. Для нас всіх дорослих ми розуміємо, що діти вимушено отримали статус дітей війни, і ми робимо все, щоб вони не зосереджувались на цьому, відволікаємо, заповнюємо кожну їх миттєвість якимось неймовірними подіями,
У нас головна мета, звичайно, це національне патріотичне виховання. Ми поширюємо українську мову, українську музику. Все, що у нас відбувається, це обов'язково українські танці. Ми проводимо це креативно, цікаво, щоб дітям було в першу чергу не просто весело. Весело – це, звичайно, синонім дитинства, але ми за те, щоб це було пізнавально, корисно і з великим підґрунтям на майбутнє. У нас в програмі це спортивні руханьки, квести, психологічні тренінги на комунікацію, допомогу в соціалізації, адаптації, тому є багато дітей, які з тимчасово окупованих територій, але які з нами вже другий рік проводять літо і займаються, тому вони також діляться своїми враженнями, для нас це дуже цінно. Загалом у нас по всім підрозділам понад 500 вихованців на літніх майданчиках. З ними працюють наші найкращі педагоги. Це порядка 50 людей. Серед педагогів є також люди з тимчасово окупованих територій, які дуже круто себе проявляють. Вони також завжди кажуть про те, що Дніпро для них – це вже другий дім. Вони вдячні за те, як їх зустріли, прийняли і дають можливість також, в принципі, поринати в дитинство і відволікатися від багатьох проблем сьогодення. У нас дуже активно проходить співпраця, як вже казали, з Службою безпеки. І найулюбленіша тема дітей – це коли приїжджає спеціальна техніка. Всі довкола чують, що у штурмі зараз або патрульна поліція, або МНС, тому що працівники дозволяють дітям все. Вони дають полазити по машинам, постріляти, доторкнутися. Також ми проводимо різноманітні ігри, конкурси, квести з мінної безпеки. Для нас також це дуже важливо. Ми проводимо це в межах програми ЮНІСЕФ «Точки спільно». В трьох підрозділах у нас функціонує цей проєкт. Це відбувається дуже цікаво, корисно як для дорослих, так і для дітей. І також у нас наші партнери – це благодійний фонд «Глоба-22» та Українська освітня платформа. Вони нам допомагають створити яскраве дитинство за будь-яких умов. Важливим моментом для нас є те, що нас підтримують наші батьки, тому всі тренери мають у нас в нашій програмі такі яскраві патріотичні футболочки, а всі вихованці отримують подарунок патріотичні кепочки. Тому якщо ви бачите по місту, що хтось гуляє, значить це зі штурма. Будемо раді бачити кожного. У нас сьогодні завершиться перша зміна, з понеділка ми починаємо другу в усіх підрозділах. У липні у нас буде третя-четверта зміна в підрозділі «Штурм Крокус». І з 14 серпня в усіх п'яти локаціях ми також продовжуємо наповнювати дитинство яскравими миттєвостями. Клас. Ви говорили про акцент так на українському, на патріотичному вихованні. От просто цікавий такий момент, чи більше стали дітлахи говорити українською? Чи все ж таки зберігається у нас російськомовне дитинство? Ви знаєте, ми не тільки зараз в літній програмі, ми дуже багато років вже впроваджуємо це, ще навіть до війни. Ми були учасниками проєкту «Навчай українською». Ми вивели цей такий тренд на національний рівень. Звичайно, діти все одно продовжують спілкуватися російською мовою, але я на власному прикладі можу сказати, коли в тебе в оточенні є ті, хто спілкується українською, набагато легше перебудувати. Ти вже не так багато думаєш російською, і ти все одно шукаєш варіантів. І у нас з дітьми є чудова гра, коли хтось із тренерів забуває якесь слово, вони просто підказують. І вони вже вважають себе трошечки героями, що вони змогли допомогти дорослому вивчити або щось привнести в їх мову. В таборі у нас, в літніх майданчиках, у нас дуже багато дітей, до речі, які самостійно розмовляють українською мовою, не тому, що ми так кажемо. І коли ми готуємо, у нас є вечірні заходи, ми так називаємо, це коли ми, це
день, але по традиції 26 років це вечірній захід. Ми готуємо різноманітні конкурси. І от на днях у нас був конкурс «Ми.UA», ми так його і назвали, і кожен загін готував якусь українську тему. Комусь досталось книги, комусь музика, архітектура, тобто різні-різні сфери. Ми спершу подумали, що трохи складновато для дітей, але те, як вони це презентували, з якою гордістю вони говорять про різні українські здобутки, те, як вони співають гімн України, ми відчуваємо, що ми на правильному шляху, що у нас наше майбутнє в надійних руках, тому що те, що ми зараз закладаємо в дітей, можемо через 10-15 років побачити, як ми будемо жити далі. І діти завжди говорять про те, що ми хочемо слухати українську музику, нам приємніше спілкуватися українською. Звичайно, батьки підхоплюють ці теми, коли дитина приходить додому і каже, все, сьогодні ми з сьогоднішнього дня тільки українська. У батьків нема вибору, і вони поступово, але звичайно, намагаються переходити. І ми отримуємо дуже багато відгуків, тому що інколи батькам не вистачає або досвіду, або сміливості це зробити. І дитина в родині виступає тим першим таким потужним покликом, хто розпочинає велику історію кожної родини, яка в подальшому буде фундаментом нашої щасливої країни. Клас, це дуже приємно чути, і ми пишаємось вами, вашою роботою і дітьми нашими, які дійсно стали навчати навіть своїх батьків. Розкажіть, будь ласка, пані Вікторію, який графік роботи вашого літнього майданчику? І там, певно ж, харчування має бути для дітей, чи як? Як це все проходить? На жаль, через війну нема такої можливості. У нас... Вони беруть з собою, так? Так, батьки, це вже батьки, як вважають за потрібне, хтось дає перекуси, тому що вони перебувають близько 4 годин. Перекус і далі продовжується тренування. Ми, звичайно, мріємо, що все відновиться і буде так, як у нас впродовж 26 років і відбувалось тільки краще, краще і краще. Але у нас діти впродовж дня постійно в активностях, в спорті, тому, звісно, їм потрібна якась енергія, але в цьому році у нас відгуки від батьків всі спрямовані в одному стилі. Вони говорять про те, що, будь ласка, давайте будемо завжди так робити, тому що дитина приходить додому, нічого не хоче не їсти, не говорити, просто лягає спати, тому що нема сил. Вони, в принципі, всі наші дітки, ми також обговорювали цю тему, в них не було впродовж року можливості бути в школах, в соціумі. Вони могли займатися у нас, але все одно це там 1,5-2 години, це не те, як має бути. Мені здається, вони просто відвикли, що може бути так багато одночасно дітей, коли можна поспілкуватися. У нас, до речі, під час нашої програми заборонено використання гаджетів, тільки якщо це необхідно для проходження квесту. Але вони навіть і не згадують про них, бо у нас настільки насичена програма, що нема часу. Фотографуємо їх ми. Тому, в принципі, вони і не згадують, що це таке. І ми також цим пишаємось, тому що за стільки років, за 4 роки пандемії, війни, звісно, треба відновлювати їх соціум. Це дуже важливо, знову ж таки, тому що це залежить від нас, дорослих. Дякую. Можна я хочу ще додати щодо укриттів? Звичайно, важлива безпека. У нас діти настільки звикли до того, що укриття – це сучасний крутий простір, і інколи вони навіть без тривог просять туди спуститися, тому що, по-перше, як казала Тетяна Анатольовна, там можна побувати в кінотеатрі, по-друге, там безпечно, гарно, сучасно. І от сьогодні, коли я їхала до вас на зустріч, щойно вийшла за ворота, почалась тривога. Діти, звісно, дуже оперативно з педагогами спустились в укриття. І от я дивлюсь чати, і у них там українське караоке. Клас. І я прям подумала, яку веселу тусовку я пропускаю, але діти розуміють, що
життя продовжується, дитинство продовжується, ми не маємо права зупиняти чи ставити на паузу, і вони інколи підтримують дорослих, якщо ми там щось читаємо, звичайно, ми слідкуємо за чатами. І вони кажуть, не турбуйтесь, ми разом, ми все зможемо, батьки вам довіряють, тому це надихає, і, звичайно, ще більше хочеться наповнювати їх дитинство яскравими миттєвостями. Круто, дякую вам. Дякую. Пані Тетяна, хочу тут ще доповнити, що на сьогодні взагалі у нас найпростіше укриття, які є в закладах позашкільної освіти, це сучасні кворінги, де можна себе дійсно розподілити, є чим зайнятися. Ну і основне питання, це те, що казала пані Вікторія, це іде зараз направлене на соціалізацію наших дітей. Там, де вже діти, звичайно, більш такої доросле категорії від 10 там, до 16 років, хто із них взагалі, навіть ті, які прийшли в перші класи, тобто протягом 3-4 років вони майже і не спілкувалися між собою, бо до цього був ковід. А ті діти, які прийшли 4-річного віку, вони взагалі навіть не були в дитячих садочках. І я хочу сказати, що протягом 2-3 днів вони вже настільки між собою спілкуються, вони вже товаришують, і для них це дійсно є дитинство, вони цим живуть, і це приємно. Клас, дякую вам. Дякую за те, що робите для дніпрян, для маленьких дніпрян, і як проводите з ними дозвілля з користі. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про літні дозвілля у Дніпрі, про роботу літніх майданчиків для дітей. Гостями нашої студії була заступниця директора Центру штурм Дніпровської міської ради відмінниця освіти України Вікторія Таніч та заступниця директора Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради Тетяна Журова. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».